Привіт усім, це Еллен. Я рада вітати вас у нашому новому відео. Сьогодні ми зануримося в захопливу тему – квадробері. Це нова субкультура, яка набирає популярності. Ви можете подумати – квадро що? І це нормально. Багато людей ще не чули про це. Це відносно нова субкультура, популярна здебільшого в Україні. Вона швидко поширюється серед молоді. Квадробері – це групи молодих людей, які одягаються в яскраві спортивні костюми. Вони люблять виділятися своїм стилем. Вони часто додають аксесуари, такі як маски або рукавички. Це робить їх образ ще більш унікальним. Вони відомі своїми енергійними танцювальними рухами та публічними зібраннями. Їхні танці завжди привертають увагу. Можливо, ви бачили відео з ними в інтернеті. Їх важко не помітити. Вони стають вірусними завдяки своїй енергії. Вони сповнені життя та енергії. Їхня позитивна енергія заразлива. Давайте дізнаємося більше про цю унікальну групу. Вони мають багато цікавих історій, які варто почути. Отже, звідки взялася ця вся історія з квадробері? Вважається, що вона почалася в Росії, у великих містах. Вона пов'язана з певним типом фізичних вправ, які стали популярними. Ці вправи включають багато присідань та рухів ногами, що зміцнюють м'язи. Уявіть собі це як високоенергійне тренування з унікальним стилем. Рухи часто синхронізовані. Це створює відчуття єдності та спільної енергії серед учасників. Цей фокус на русі та спільній діяльності – це велика частина того, що об'єднує квадроберів. Тепер поговоримо про те, що вирізняє квадроберів. Їхній одяг точно привертає увагу, завжди виділяючись у натовпі. Вони люблять яскраві кольори, особливо неонові відтінки, які світяться. Спортивні костюми – їхній улюблений одяг, зручний і стильний. Вони часто прикрашають їх нашивками, смужками або навіть світлодіодами, щоб виділитися. Маски також є поширеним аксесуаром, додаючи індивідуальності. Деякі носять прості медичні маски, а інші стають справді креативними у їхньому дизайні. Маски додають атмосферу таємничості та анонімності, що приваблює. Це все частина їхнього унікального стилю, який важко не помітити. Ви можете подумати, гей, ці квадробері трохи схожі на фурі. І це не дивно, адже на перший погляд вони можуть здатися схожими. І ви маєте рацію, є деякі подібності. Обидві групи люблять вбиратися та висловлювати себе через свої костюми. Обидві групи знаходять радість у створенні та носінні костюмів, які відображають їхню особистість та інтайні інтереси. Але є ключові відмінності, які роблять кожну з цих субкультур унікальною. Фурі ототожнюють себе з персонажами тварин. Вони створюють складні костюми та образи, засновані на цих тваринах, і часто мають глибокий емоційний зв'язок з ними. Вони витрачають багато часу та зусиль на створення своїх костюмів, щоб максимально точно передати образ тварини, яку вони представляють. Теріани йдуть ще далі. Вони мають духовний зв'язок з тваринами, вірячи, що мають душу або дух тварини. Це глибоке переконання впливає на їхнє життя та світогляд. Вони часто беруть участь у духовних ритуалах та практиках, щоб зміцнити цей зв'язок і знайти гармонію з природою. Квадробері, з іншого боку, не мають нічого спільного з тваринами. Їхній фокус зосереджений на русі, енергії та груповій ідентичності. Вони знаходять натхнення в динамічних рухах та енергії, яку вони створюють разом як група. Їхня мета – висловити себе через рух та спільну діяльність. Вони не намагаються бути кимось іншим, а навпаки, прагнуть підкреслити свою унікальність та індивідуальність. Вони висловлюють себе через свій унікальний стиль та енергію, створюючи нові форми самовираження та взаємодії з іншими. Розділ 5. Привабливість для підлітків. Заглиблення в психологію. Отже, чому підлітки, зокрема, тягнуться до субкультури квадроберів? Ну, юність – це час самопізнання. Підлітки намагаються зрозуміти, хто вони і яке їхнє місце в житті. Субкультури, такі як квадробері, пропонують відчуття приналежності. Це шанс познайомитися з однодумцями. Анонімність масок і костюмів також може бути привабливою. Це дозволяє підліткам експериментувати зі своєю особистістю, не боячись осуду. Крім того, давайте будемо чесними, енергійні танці та яскраві кольори – це просто весело. Розділ 6. Думки експертів, оцінка впливу.
Як і щодо будь-якої субкультури, існують різні думки щодо квадроберів. Деякі експерти стурбовані потенційною ризикованою поведінкою. Масові зібрання, особливо в масках, можуть викликати занепокоєння щодо безпеки. Інші бачать позитивні аспекти. Вони підкреслюють важливість самовираження та спільноти. Вони стверджують, що субкультури можуть забезпечити безпечний простір для молодих людей, тому щоб досліджувати свою ідентичність. Важливо підходити до цієї теми з відкритим розумом. Як і в усьому іншому, тут є свої плюси і мінуси, які слід враховувати. Розділ 7. Квадробері та соціальні медіа. Українська перспектива. Квадробері безсумнівно залишили свій слід у соціальних мережах, особливо в Україні. Відео їхніх танців та зібрань стали вірусними. Вони навіть започаткували хвилю мемів та онлайн-трендів. Їхній унікальний стиль привернув увагу багатьох. Деякі розглядають це як форму протесту або бунту. Інші ж просто насолоджуються креативністю та енергією, яку вони несуть. Одне можна сказати, напевно, квадробері змусили людей говорити. Розділ 8. Еволюція субкультур, ширший контекст. Квадробері – це лише один із прикладів того, як субкультури постійно розвиваються. Протягом усієї історії молоді люди знаходили способи висловити себе та спілкуватися з іншими, хто поділяє їхні інтереси. Від панк-рокерів до готов до шанувальників хіп-хопу субкультури пропонують відчуття спільності та приналежності. Вони дозволяють людям досліджувати свою ідентичність та кидати виклик суспільним нормам. Квадробері – це просто остання ітерація цього явища. Розділ 9. Сила ідентичності. Чому субкультури важливі? Субкультури можуть здаватися дивними або навіть лякаючими для тих, хто не належить до них. Але важливо пам'ятати, що вони служать важливій меті. Вони забезпечують простір для людей, де їх бачать і приймають так, якими вони є. Вони можуть сприяти творчості, самовираженню та почуттю спільності. Легко відкинути те, чого ми не розуміємо. Але якщо ми знайдемо час, щоб дізнатися про різні субкультури, це може розширити наш кругозір і сприяти толерантності. Розділ 10. Орієнтування в цифрову епоху. Субкультури онлайн. Інтернет і соціальні мережі мали глибокий вплив на субкультури. Вони значно полегшили людям можливість спілкуватися з іншими, хто поділяє їхні інтереси, незалежно від того, де вони знаходяться у світі. Квадробері є яскравим прикладом цього. Їхня популярність швидко зросла завдяки онлайн-платформам. Цей цифровий ландшафт представляє як можливості, так і виклики. Для молодих людей важливо безпечно та відповідально орієнтуватися в цих просторах. Розділ 11. Висновок – прийняття різноманітності. Це важливий аспект нашого сучасного суспільства, який ми повинні цінувати і розуміти. Ось і все. Короткий екскурс у світ квадроберів. Вони є лише однією з багатьох субкультур, які роблять наш світ таким цікавим і багатогранним. Вони є захопливим прикладом того, як субкультури постійно розвиваються, особливо в цифрову епоху. Інтернет і соціальні мережі дозволяють людям з усього світу об'єднуватися за інтересами, створюючи нові спільноти. Незалежно від того, чи вважаєте ви їх інтригуючими, бентежними або просто веселими, не можна заперечувати, що вони залишають свій слід. Вони викликають емоції, змушують нас задуматися і, можливо, навіть змінюють наші погляди. Пам'ятайте, що світ сповнений різноманітних людей і груп. Кожна з них має свою унікальну історію, традиції та цінності, які варто вивчати і поважати. Давайте приймати цю різноманітність з цікавістю та повагою. Відкритість до нових ідей і культур робить нас багатшими духовно і культурно. І знаєте, якщо ви коли-небудь побачите групу квадроберів, що танцюють у парку, можливо, приєднаєтеся до них. Це може бути чудовою можливістю дізнатися щось нове і весело провести час. Хто знає, можливо, вам буде весело. Адже життя стає яскравішим, коли ми відкриті до нових вражень і знайомств.